Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. В серіалі «Великі вуйки» ви зіграли міністра інфраструктури. Народним депутатом ви не стали? Хто знає? Чи не є це натяком, Михайло Михайлович, що хочете бути міністром інфраструктури? Я можу бути на любій посаді. На будь-якій? На будь-якій. Ви розумієте, я вважаю, що потрібно вже трошки відпочити. І сьогодні молода команда, амбітна зайшла, креативна зайшла. Сьогодні йде зміна політичних еліт на молодь. Це тренд. І сьогодні нам, старшим поколінням, досвідченим, потрібно тільки допомагати. До речі, зараз дуже багато народних депутатів – випускники університету культури. Ви як це оцінюєте взагалі? Парадокс, але ті, що вчилися на відмінно, вони не депутати, а ті на двійки-трійки стали депутатами. Це природа. Тобто головне – не оцінки. Головне – не оцінка. Ми готуємо студентів не до іспитів, а до життя. І оце наша відмінність від інших вищих навчальних закладів. Розуміло. Цього року ви святкуєте ювілей – 70 років. Я себе почуваю десь на 45-50. Мені кажуть, що мені приписали 15 років. Я не знаю, зараз вивчаю ці питання, як слідопит. 15 років зайвих десь прожили. Мені сказали, що хотіли, щоб я раніше на пенсію пішов. Може, хто не знає, 28 листопада мені день народження, так. Щоб хтось не забув на всяк випадок. Приходили, вітали. Да, без запрошень. У грудні у вас великий ювілейний сольний концерт. Після великих шоу «Монатіка», після великого шоу «Время і стекло» у Палаці спорту. Зараз треба чимось дивувати. Чим будете дивувати ви? «Время і стекло» і «Монатік» – це не мої конкуренти. Це буде ексклюзивний ювілейний концерт. Буде дуже цікаві віп-гості в концерті приймати участь мої друзі. І саме головне – будуть нові пісні, які я давно вже не виконував. Буде «Жінка свято», нова пісня буде, «Ніно» на українській мові. І багато-багато, я не можу все розкривати таємниці, тому що потрібно, як ти сказала, дивувати.